Волонтерство в Україні активізувалося з початком Революції Гідності, а легалізували масштабний волонтерський рух у березні 2015 року, коли Верховна Рада України прийняла закон про волонтерську діяльність. Натомість за кордоном вже давно робота на добровільних засадах є обов'язковою складовою розвитку громадянського суспільства, а в деяких країнах навіть діє державна програма підтримки волонтерів. Активісти отримують певні пільги і сплачують нижчі податки. Власне, за кордоном ця волонтерська діяльність, вона має набагато вище і цінніше значення. Навіть при прийомі на роботу роботодавці дуже часто звертають увагу за кордоном на те, чи є досвід волонтерської діяльності. Дуже часто для роботи в державних органах потрібен такий досвід. В нас в Україні роботодавці вже потрошки починають це цінувати і брати до уваги, але ще не настільки сильно. Ну і так само саме суспільство там дуже підтримує волонтерський рух. В нас завдяки революції, завдяки цим подіям значення волонтерства також зросло, але дуже часто волонтерством вважаються тільки такі якісь дуже соціальні речі, а взагалі волонтером може бути в різних напрямках. Завдяки міжнародному молодіжному обміну, співорганізатором якого була молодіжна громадська організація «Атом», тернополяни змогли відвідати воркшопи, попрацювати командами, відпочити, а також розповісти про Україну, її традиції та почастувати іноземців нашими стравами. І ще також у нас був дуже гарний досвід під час перебування в Польщі. Всі учасники мали змогу бути волонтерами на одному з найбільших таких спортивних заходів у місті Тщанка. Це був такий марафон з акватлону. Учасники, які брали участь, вони мали певну частину дистанції там пропливти, а потім певну частину дистанції пробігти. І ми, як учасники проекту, були там волонтерами, допомагали в підготовці, допомагали організовувати, спрямовували в різних учасників, кому, скажімо, в якому напрямку рухатися, і допомагали всіма засобами, які їм далі треба було використовувати. Тернопільські активісти впевнені, що співпраця українських волонтерів із закордонними колегами дасть свої плоди. Зокрема, таких форумів з кожним роком більшатиме, а спільні проекти виведуть волонтерський рух України на міжнародний рівень і допоможуть створити законодавчі можливості для людей доброї волі.